Вітаю усіх глядачів на першому міському код доступу. З вами Олександр Філяєв. І сьогодні у програмі ми обговоримо усі про актуальні питання, які надходять до пенсійного фонду Одещини, і розповість нам про них. Наша гостя до нас завітала сьогодні Наталія Вічканова, заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України в Одеській області. Пані Наталія, вітаю вас. Доброго дня, давайте на початку нашої бесіди, поки ми там більш детально не перейдемо до кожного питання. Давайте про те, з якими ось найчастіше на сьогоднішній день питаннями звертаються на Одесити і мешканці області. Ну, ось так, по пунктах, а угу. потім вже конкретно угу. перейдемо. А, ну, найчастіше питання, з якими до нас звертаються наші громадяни, одесити або. Гості нашого міста, або внутрішньо переміщені особи, які на даний час вимушені були внутрішньо перемістити до нашого міста, приходять до наших сервісних центрів або звертаються на телефони гарячих ліній, або можуть написати нам письмово А з такими палючими ну, або актуальними питаннями: це субсидія, питання uh -huh. субсидій на опалюваний та неопалюваний сезон. Це перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам, це питання щодо проведення ідентифікації осіб, умови припинення і поновлення виплати пенсії, це питання призначення пенсії по інвалідності, яке на даний час ну, збільшилось у рази у нас. І питання про які зміни необхідно повідомляти органи пенсійного фонду, якщо відбулись якісь зміни у персональних даних mm -hmm. там чи інше. Тому я б сьогодні в ефірі хотіла б розповісти про ці от актуальне питання, щоб нашим відвідувачам було зручніше, щоб вони зрозуміли, потрібно їм звертатись, чи може тим буде все з'ясно після нашого ефіру. Ну... No. Немає ніяких сумнівів, що більш ніж докладно ми розповімо про усі питання. Давайте розпочнемо із питання субсидій на неопалювальний сезон, так як громадяни можуть подати заяву на отримання субсидії на цей неопалювальний сезон. Хочу, по перше, нагадати, що з 2022 року призначення субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. У частині прийому документів, призначення, виплати та фінансування було регламентовано Пенсійному фонду України до цього часу. Цим займалися управління праці та соціального uh -huh. захисту населення як Мінсоцполітики. З 22-го року ми вже можна так сказати, навчилися приймати, призначати і вже два майже роки ми працюємо в цих напрямках. Поступова з моменту прийому документів до моменту фінансування зазначених соціальних виплат. Що таке субсидія? Громадяни, які на даний час не можуть самотужки сплачувати комунальні послуги, вони можуть звернутися за призначенням субсидії. Під час визначення права на призначення житлової субсидії, аналізуються доходи громадян. Тобто, це є одним із основним. Основної умови для призначення субсидій. Субсидія у нас буває на опалюваний сезон та неопалюваний сезон. Зазначаю, опалюваний сезон це з 15 жовтня по 15 квітня. І потім вже починається у нас субсидія на неопалюваний сезон. Житлова субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалюваного сезону. І розраховується з урахуванням тривалості опалюваного сезону, як я вже зазначила, 16 жовтня по 15 квітня включно. Далі виплата субсидії розраховується на неопалюваний сезон, тобто по 30 вересня. Тобто сума компенсації трохи зменшується, так, так от уже у травні місяці громадяни, які отримували субсидію, вони вже отримали субсидію в декілька меншому розмірі, uh -huh. оскільки за квітень вона була вивищена за 15 календарних днів, тобто опалюваного сезону квітня з урахуванням оплати uh -huh. тепла. Так. Тобто в цьому місяці вже сума декілька зменшилась, і багато запитань, чого зменшилась, на яких підстави ви у мене зменшили розмір субсидій та інше. Це залежить від сезону. А далі субсидія в автоматичному режимі більшості категорій громадян буде. Перераховуватись на неопалюваний сезон в автоматичному режимі, тобто, приходити звертатися до сервісних центрів, до органів пенсійного фонду немає ніякої потреби. тобто, Воно буде зроблено все автоматично. Тобто, якщо ти отримував субсидію взимку, так то ти і весь літній період і весну теж бу частину осені теж буде отримувати, але трохи менше через перерахунок. Так, угу. але є і це все автоматично, автоматично. тобто штурмувати пенсійні відділення на не, не потрібно. потрібно. але є деякі категорії осіб, яким все ж таки потрібно прийти і угу. оновити е документи. Якщо у людини, яка отримувала субсидію на неопалюваний сезон, були зміни в членах домогосподарства, то тобто змінилась кількість зареєстрованих осіб по даному приміщенню, то їй потрібно прийти до сервісного центру до нас та подати оновити нові документи. Тобто раніше субсидія була. Ну, наприклад, розраховувалась було чотири зареєстрованої людини. Одна людина виписала, стала три. Тобто, треба зробити перерахунок пенсії вже на отримання субсидії по тим членам домогосподарства, які на даний час угу. є. Також є певна категорія осіб, яким обов'язково для того, щоб вони хотіли, щоб субсидія далі була виплачувалась їм, нараховувалась та виплачувалась на неопалюваний сезон, потрібно прийти. Перше, це коли заявник орендує житло. Тобто він, коли приходив до нас і подавав документи, он зазначав фактичне місце мешкання згідно договору оренди. Тобто ця категорія осіб подає документи на субсидію два рази на рік на опалюваний і uh -huh. на неопалюваний. Ну, причини тут, які людина могла змінити фактичне місце мешкання, змінити арендаря, Тобто, документи потрібно оновити. Друга категорія осіб це наші внутрішні переміщені особи. Так як люди можуть мігрувати всередині країни. Ця категорія осіб повинна приходити також обновляти документи на опалюваний і на неопалюваний mm -hmm. період. Третя категорія осіб це коли, згідно довідки про місце реєстрації, зареєстровано, наприклад, 5 осіб, а фактично мешкає дві особи. Коли людина нам зазначає це, ми долучаємо до заяви акт обстеження, де фахівці виходять на дом та підписують, складають відповідний акт, що дійсно за даною адресою мешкає тільки дві особи. Тобто, от коли різниця є різниця між зареєстрованими і проживаючими, також потрібно приходити подавати нову заяву. Ну і е, остання категорія осіб це коли домогосподарства е, претендують на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Оця категорія осіб також подає на даний час заяву два рази на рік. Усім іншим, як я вже сказала, хто не відноситься до зазначених до пунктів, їм автоматично буде субсидія перенарахована на неопалюваний сезон. Ну, дуже часто також є питання, коли подавати заяву на неопалюваний сезон в даної категорії осіб або взагалі тим, які, ну, хто ще не разу не звертався. Ну, е якщо людина к нам звернеться у травні у червні, то ми будемо призначати субсидію з моменту неопалюваного сезону. <тас> якщо людина звернеться к нам вже в серпні або вересні, то тут вже буде призначення з місяця подання заяви серпні звернулись, значить, серпня, у вересні, значить з вересня. Тобто люди, які хочуть, щоб їм була призначена пенсія, ну, вот невідкладна, з травня були повернення, тому для цього є травень і червень місяць. А також звертаються з питанням, куди потрібно звернутися, куди подати документи. Ну, на даний час заявами та деклараціями для призначення субсидії. Кожен може звернутись незалежно від місця мешкання. У нас нагадую, в пенсійному фонді екстериторіальний прийом документів, тобто незалежно від місця реєстрації до будь-якого сервісного центру, де зручніше. Також можна заяву та декларацію з відповідними документами відправити нам письмово через пошту на головне управління, також можна заяву подати дистанційно за допомогою нашої платформи Веб-Партал. І також документи приймаються уповноваженими органами територіальний керамат сільських міських рад і ЦНАПів по Одеській області, також по місті Одеси з березня місяця розпочали прийняття документів наш ЦНАП, який розположен, ЦНАП Одеської міської ради, який на Касовська 2Д. Тобто, от в цих містах ви можете, наші відвідувачі можуть звернутися та подати документи на призначення. Субсидії ну ще одне, як на мене, дуже важливе питання. Які ж документи необхідно для подачі заяви на субсидії на неопалювальний сезон? Ну самі саме основні документи це заява і декларація. Заява людина нам заповнює. Потрібна в декларації декларація та про доходи. Тобто, там людина зазначає, які від доходів він отримує. Якщо це пенсіонер, це пенсія. Якщо він є працюючим, то це. Доход заробітної плати, якщо є якісь додаткові виплати від органів управління праці, це, це, це також зазначається. Ну, це такий це основне. Далі людина при заповненні заяви декларації повинна заповнити інформацію про своє житло. Який це поверх, площу знати, які комунальні послуги він претендує, зазначити компанії, які надають йому ці послуги? Тобто це стандартна форма і основний як би, от перелік документів. Ну і перш за все потрібно прийти для того, щоб подати заяву, з документами, згідно яких можна ідентифікувати особу. А уже у разі якихось додаткових там нестандартних ситуацій фахівець завжди порекомендує та надасть рекомендації, що, ще що потрібно донести для того, щоб субсидія була призначена. Хочу також звернути увагу, кому субсидія може бути не призначена. Є і така категорія осіб. І такі умови, згідно яких ми не можемо призначити субсидію. От на слайди uh -huh. ми можемо при... бачити, це, якщо заявнику була надмірно виплачена субсидія за прошлий період. Це відбувається, коли пройшли якісь зміни у заявника по членам домогосподарства. Він вам нам своєчасно про це не повідомив, і ми нарахували зайві гроші. Тобто, у подальшому субсидія може бути призначена після того, коли ці зайві кошти були повернуті. Також якщо хтось з членів домогосподарства протягом року перед зверненням здійснив якусь покупку на суму понад 50 тисяч гривень. Якщо хтось із членів домогосподарства протягом року перед зверненням. На субсидію купував валюту на суму понад 50 тисяч гривень. Якщо у сім'ї є депозит більше, ніж 100 тисяч гривень. І якщо у складі сім'ї є хтось власником більше, ніж одно житлове приміщення. Тобто, в таких от випадках субсидія, ну, заявник угу. отримує відмову у призначенні субсидії. Ну, Справедливо. Ну так, тому дуже важливо, коли. Ну, бувають різні ситуації, коли там родич просить щось там купити бабусі, оформити житло або автомобіль. В таких випадках потрібно прорахувати і розуміти, що якщо ви це робите, то і є отримувачем субсидії, то вона буде припинена. Тому дуже уважно: якщо у вас є якісь такі запитання, лучше звернутися та проконсультуватись. Ви були знали, які дії будуть при нарахуванні субсидій у подальшому, це тому це дуже важливе питання. Далі давайте поїдемо по питанням, які надходять до пенсійного фонду Одещини. Зараз давайте пенсію по інвалідності розглянемо. Що має отримувач цієї пенсії виконати перед державою, аби ця пенсія йому була нарахована. Ну, пенсія по інвалідності це один із видів пенсій, які призначаються і виплачуються в пенсійному фонді. Підставою для призначення пенсії по інвалідності це виписка з акту обстеження медико соціальної експертної комісії, де зазначається встановлена група інвалідності. У нас їх три: перша, друга та третя від захворювання та термін, з якої людині була встановлена група інвалідності та на який період. Для призначення пенсії по інвалідності необхідно мати необхідну норму стажу. Бо тут дуже багато запитань виникають, скільки років необхідна стажу? Чому відмовляють у призначенні пенсії по інвалідності? Ну, у нас в нормі статті закону 32 закону України про загальне державне пенсійне страхування зазначений. Який необхідний стаж людині потрібно мати у разі призначення пенсії, інвалідності першої, другої або третьої групи інвалідності? Тобто, наприклад, якщо до нас звертається чоловік, йому 42 роки, йому призначили третю групу інвалідності, то йому для призначення пенсії необхідно мати 9 років стажу. Якщо жінці 59 років вона стала інвалідом другої групи, то їй необхідно мати 14 років стажу. Якщо людині, людина молода, їй 23 роки стажу їй її призначили групу інвалідності, то їй необхідно мати один рік стажу для призначення пенсії. Тому бувають такі випадки, коли людина не має взагалі стажу. і в такому випадку пенсійний фонд призначити пенсію не може, і людина може звернутися до управління праці та соціального захисту населення і там подати документи на оформлення допомоги по інвалідності як особі, яка не має права на призначення пенсії. Одним із основних таких питань, які необхідні документи для призначення пенсії по інвалідності, ну це, по-перше, паспорт громадянина України, картка платника податків, ідентифікаційний код. Якщо у людини є трудова книжка, то він надає нам трудову книжку. Якщо людина проходила службу у військовій армії, то воєнний квіток, якщо людина навчалась на стаціонарі. На денній формі навчання технікум інститут академія університет також нам приносить. Ну зазначаю, що навчання враховуються тільки по 31 грудня 2003 третього року до моменту вступу в силу закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо людина змінювала прізвище, то, ну, це більшості для жінок, це свідоцтво про шлюб. Якщо у жінки є дітки, то свідоцтво про народження дітей. Це основний пакет документів, який необхідний для призначення пенсії по інвалідності. Довідка МСЕК приходить до пенсійного фонду до нас самостійно, тобто ми призначаємо по тому документу, який до нас надійшов від медико соціальної експертної комісії. Ну і от цей основний перелік документів, який необхідний. А там, вже uh -huh. якщо під час прийому документів, під час проведення правової оцінки фахівець бачить якісь там некоректні записи в документі, він вже надає рекомендації, що потрібно виправити, або ну які дії у заявника далі. Цікаво, ще як визначається розмір пенсії по інвалідності? Ну розмір пенсії визначається як ми е, вираховуємо спочатку, підраховуємо людини, яка е, кількість року стажів у людини є. Далі враховується заробітна плата з 1 іюля 2000 року на момент призначення пенсії або на момент на останній дату, коли людина звільнилася по даним за реєстру застрахованих осіб, визначається людині якби умовно, розмір пенсії за віком. А від неї вже є де процентовка. Uh -huh. Якщо це інвалід першої групи, то це 100% пенсія за віком. Якщо це друга група, то це 90% від пенсії розміру за віком. Якщо це, це третя група, то це 50% від розміру пенсії за віком. Uh -huh. Добре, так з пенсіями по інвалідності ми з вами розібрались. Більше ніяких додаткових запитань від громадян не надходить. Так. Ну як подати заяву? Ну заява так. подається також особисто до сервісного центру, до будь-якого де людини зручніше. Даже якщо вона мешкає в Одесі, отримала довідку МСЕК в Одесі, а на зараз знаходиться там у місті Києві. Вона також може звернутися до будь-якого сервісного центру з питання з призначення пенсії. А також є ще можливість подати заяву та документи дистанційно за допомогою веб порталу, якщо у людини є електронна цифрова підпис. Це дуже зручно, швидко і угу. просто. Добре. Далі йдемо з вами. І ще одне з питань, з яким до вас звертаються, це. Питання договору добровільного страхування. Що це за договір і які переваги він має, розкажіть, будь ласка. Переваги, тут багато перевагів. переваг, можна так сказати, що якщо розглядати попереднє запитання призначення пенсії по інвалідності, да, бувають випадки, коли людині не хватає ріку. Два роки для умовна дострахового стажа, да, щоб людині ми могли призначити пенсію. В такому випадку ми людині також рекомендуємо, що є така можливість вам докупити цей стаж. Хто ж може докупити цей стаж? Це е, наші громадяни, які на даний час знаходяться за кордоном, проте хочуть у майбутньому отримувати пенсію в Україні. Це громадяни передпенсійного віку, яким не вистачає стажу для призначення пенсії. Це громадяни, які на даний час розуміють, що вони отримують заробітну плату дуже маленьку, але е поки у них є час. До досягнення пенсійного віку вони можуть також е, проплачувати собі, нараховувати більшу заробітну плату, щоб це якось у подальшому збільшили розмір пенсії за віком. Тобто людина сама вибирає, яку заробітну плату себе вона може нарахувати. Мінімалка, так, якщо от ми зараз з 1 квітня 2024 року, мінімальна заробітна плата в Україні це 8 тисяч гривень. Якщо людина хоче, щоб у неї була заробітна плата 8 тисяч гривень, тобто це мінімальний внесок, який людина може зробити, щоб в неї був зарахований угу. один місяць страхового стажу, це 8 тисяч 22%, це 1760 гривень, вона повинна оплатити за договір добровільного страхування, щоб людині було зараховано один місяць. Якщо людина, наприклад, хоче. Ну, Більше заплатити. Ну, наприклад, щоб у нього була заробітна плата в місяць 20 тисяч гривень. Тобто людина вже в місяць повинна заплатити 4400. Якщо людина хоче 50 тисяч гривень заробітну плату собі нараховувати, то тут вже буде 22%, ну 11 тисяч він повинен заплатити. Ну, тут уже... це, одноразовий да, да, це одноразовий внесок? Так, це одноразовий. Як, як це зробити? Ну, за допомогою порталу є пошагова інструкція, як заключити цей договір добровільного страхування. Це можливо зробити топ, за допомогою портала. Угу. Там є у нас і ролик, і рекомендації. І от пошагова інструкція, як людині пошагово зробити заключити цей договір та зробити Відповідну проплату. Ну і подальшому це акумулюється в реєстрі застрахованих осіб, Буде, ми будемо бачити, що людина за договором добровільного страхування зробила таку проплату, і в неї вже є стаж, допустимо, і заробітна плата за той період, який mm -hmm. вона заключила цей договір. Тобто, це дуже актуально. І багато у нас відвідувачів звертаються з цим питанням, і це працює на даний угу. час як вихід для майбутніх пенсіонерів і як варіант для тих, у кого не вистачає певного стажу для призначення пенсії. Чи є якісь ризики, так які можуть покриватися за допомогою цього добровільного страхування? Ну, ризики. Ризики, якщо людина зробила цей цю проплату, вона це це все офіційна, і в реєстрі застрахованих осіб, де акумулюється вся інформація з 2004 року. По кожній людині, по кожному роботодавцю, ми можемо відслідковувати, що ця угу. інформація вона є, дійсна, і заявник також за допомогою портала це може відслідковувати в своєму особистому кабінеті. Тобто ця інформація, вона Буде зафіксована і нікуди ну, вона не дінеться. Добре. Давайте далі про перерахунок працюючим в автоматичному режимі, так? Як він здійснюється, і що це за опція така? Автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам було запроваджено пенсійним фондом вже ми так декілька років тому. І кожен рік, от в травні проводиться нарахування, проводиться тестування і такий проводиться перерахунок працюючим пенсіонерам. От на даний час у нас виплатний період 25 число кожного місяця mm -hmm. після даної дати. Коли ми вже отримували дані про неоплату по неодержувачам пенсії, проводиться тестування і планується вже нарахування пенсії на наступний місяць на червень, проводиться нарахування субсидій та пілік та інших страхових виплат. І от на даний час ми вже тестуємо нарахування перерахунку працюючим пенсіонерам в автоматичному режимі. Що це таке? Якщо людина на 1 квітня... Во двадцять четвертого року у неї пройшло два роки стажу після попереднього перерахунку пенсії або після призначення пенсії. Значить, людина підлягає даному перерахунку. Це стосується тільки працюючих, тобто той категорії громадян, які офіційно працевлаштовані. Вже є внески за перший квартал 2024 четвертого року. Вся інформація наявна в реєстрі застрахованих осіб. Тобто, ми от зараз стартуємо, тестуємо, і вже в червні місяці громадяни, які набули право на такий перерахунок, отримують пенсію в новому розмірі та доплату різниці з 1 квітня. А багато питань з цього виникають у заявників: а що робити, якщо право у мене на перерахунок буде у червні, або там у вересні, або там у жовтні. На жаль, дані категорії, даним категоріям осіб потрібно вже звертатися особисто за перерахунком пенсії до сервісних центрів або дистанційно через портал. Людина може подати заяву. На перерахунок пенсії по стажу або у разі доцільності по заробітної плати із документів, крім паспорта для ідентифікації коди або пенсійного посвідчення, нічого не потрібно, тобто ніяку трудову книжку, ніяку довідку з відділу кадрів і заробітну плату не приносити нам не потрібна. Вся інформація наявна, тобто тільки заява людини, яка приходить нам і подає. А які критерії враховуються при перерахунку пенсії? Ну якщо ну, наприклад, люди, які ми останній перерахунок пенсії робили в 2022 другому році, да, і врахована стаж? По, по март 2022 року, то зараз ми до, е, врахуємо 2022, 2023, 2024 рік стажу і також прорахуємо заробіт, заробітну плату. Тобто к тому заробітку, що у людини було, ми е, дорахуємо ту заробітну плату, яка була от за цей період 2022 24 2024 рік. І у угу. разі доцільності буде зроблено перерахунок або по стажу, або по стажу та заробітку. Угу. Для цього, що необхідно, чи є якийсь перелік документів? Ні, Я, е, це хто, все автоматично. Хто, да, хто підлягав до автоматичному, це робиться автоматично без відвідування. А ті е, громадяни, які права набувають пізніше, після 1 квітня, то тут вони вже до нас приходять е, приходять особисто до сервісного центру або подають через вепортал заяву і ніяких uh -huh. документів, як я зазначила, нічого не потрібно, тільки заява. Добре, так рушимо з вами далі. У нас не так багато часу залишилося, а хочеться ще на декілька питань з вами обговорити. Наступне це необхідність повідомлення про зміни у персональних даних. Так, ми з вами анонсували це, це запитання. Чому важливо своєчасно повідомляти про зміни? Персональних даних і чому це так важливо? Ну персональні дані це дуже важливий інструмент не тільки у пенсійному фонді, а ви в різних інстанціях. Да? І коли ми десь заповняємо якусь заяву, там завжди прописується, що у разі зміни персональних даних необхідно повідомити. Але ми про це завжди забуваємо. Тобто у мене був паспорт, я його втратила, я замовила новий паспорт. І у мене вже паспорт, ну, ін, uh -huh. ну, інший, да, дані паспорти. Я пішла в банк, відкрила там рахунок, принесла туди вже новий паспорт. І в банку в мене вже реквізити ID-карти. А в пенсійному фонді у мене ще паспорт книжечка, да, uh -huh. Кака там. І получай, коли проходить нарахування пенсії, пенсійний фонд нараховує пенсію з реквізитами старого паспорту, а в банку вже інші реквізити. Вже тут є конфлікт і є проблема, тому так. потрібно завчасно, коли ви зробили якісь такі зміни в персональних даних. Да, якщо ви змінили прізвище, вийшли заміж, то потрібно принести свідоцтво про шлюб. Обов'язково, щоб в базі даних була вже правильно вірна ваше прізвище. Якщо людина відмовилась від коду, також проставляється відмітка в податкової і з даним паспортом потрібно прийти до пенсійного фонду, також надати документи, щоб ми в своїй базі даних зробили також цю відмітку. Бувають випадки, коли людина, ну, наприклад, внутрішньопереміщена особа, вона отримувала довідку. У нас в місті Одесі в одному районі. Потім вона пройшов час, переїхала в інший район, і вже отримувала довідку внутрішньої переміщеної особи з іншою адресою. Про це також потрібно повідомляти. Якщо людина збирається і виїжджає за кордон на постійне місце мешкання, це також потрібно приходити до пенсійного фонду. У разі виїзду на постійне місце мешкання пенсія припиняється, і ці документи також повинні бути у нас в базі даних. Якщо людина є, була працюючим пенсіонером, звільнилась про ці дані також потрібно повідомляти зарахування, працевлаштування або звільнення, або відкриття закриття ФОПу. Це також документи, які потрібно оновлювати в базі даних пенсійного фонду. Від цього залежать і перерахунки, бо є перерахунки працюючим, непрацюючим. Тому вся інформація, яка стосується особисто вас у разі зміни, про неї необхідно повідомляти в органи пенсійного фонду, щоб не було ніяких потім проблемних питань, ненарахувань або проблем з виплатою пенсії. Тому ми постійно акцентуємо на цьому увагу на кожній зустрічі, на кожному ефірі. Тому, якщо є зміни, будь ласка. Як їх треба робити? Фізична присутність має бути 에... людини у пенсійному від... відділенні? Або, чи як? Ще раз проговорюю: в будь-який, де зручно сервісний центр, де людині зручно вона приходить для проведення mm -hmm. ідентифікації або зміни персональних, особистих даних, або дистанційно через веб-портал. Це теж стосується не тільки наших утримуючих пенсій. Дуже часто наші ще не пенсіонери, молоді. Молодий наш контингент. Допустимо, дівчина вийшла заміж, вона була працевлаштована. В реєстрі застрахованих осіб у неї одна прізвище, ну, наприклад, там Іванова. Вона. На даний час знаходиться майже в декретній відпустці, отримує лікарняні, в лікарняному вже прізвище інше. Угу. І коли подають документи на оплату лікарняного листа, також можуть виникнути проблеми, бо в одній базі вона Іванова, а зараз вона Петрова. І навіть в таких випадках к нам приходять і подають дані про зміну в реєстр застрахованих осіб, щоб вже там також було все відповідало документам, які на даний час має людина. Це також можна прийти або до сервісного центру, або все зробити дистанційно, як зручно, вдома. На роботі для цього потрібно або мобільний телефон з додатком угу. пенсійного фонду, або скористатися платформою веб портал Пенсійного фонду України. Пані Наталіє, скажіть, а чи можуть бути якісь наслідки через неповідомлення про зміни персональних даних? Ну, наслідки, які можуть бути? Ну от, наприклад, нам треба викликати запросити до сервісного центру людину. Ми пишемо листи под, е, за тими даними, які у нас є в пенсійній справі. А людина, коли до нас там через рік прийде. Ми бачимо, що людина вже як 5 років змінила адресу і знаходиться в іншому місці. А ми пишемо листи угу. за старим адресом. Тому ну, випадки ну як сказати, якщо людина у нас є вірифікація, да, ми проводимо вірифікацію наших отримувачів пенсій, і нам приходять списки, де є нестиковки. От як, як зазначила, людина отримала новий паспорт, людина відмовилась від коду, людина змінила адресу, або є там якісь ще в персональних документах. Ми викликаємо тих людей. І дуже часто ми пишемо, пишемо, запроси запрошуємо, щоб до нас прийшли з документів. А людину ми майже не можемо розшукати, бо людина змінила адресу, а до нас про не повідомила. На жаль, тому угу. це важливо. важливо, добре. І ще одне питання, яке ми з вами розглянемо, теж яке дуже важливе, це питання умов припинення виплати пенсії. Так під. Які умови може бути за якими умовами може бути припинена виплата? пенсії? А, ну, умови у нас зазначені в 49-й статті закону України про загальновов'язкове державне пенсійне страхування? Це якщо пенсія призначена за на підставі документів, які є недійсними, угу. які містять недостовірні дані? Якщо людина виїхала на ПМЖ в іншу державу, якщо пенсіонер? У разі смерті пенсіонера пенсія припиняється у разі неотримання заявником пенсії протягом 6 місяців. Тут я хочу хвилиночку уваги про цей випадок. Людина, наприклад, отримує пенсію через банківську установу, угу. не знімає кошти, там накопичує. Проходить рік, немає ніякого руху по його банківському рахунку. Банк нам надсилає лист, що дана особа не користується своїм рахунком, просимо з'ясувати ідентифікувати індентифікувати дану особу. Ми запрошуємо людину до сервісного центру для проведення ідентифікації. Людина до нас не звертається. Тому на підставі цього ми людину переводимо на виплату пенсію на почтове відділення за місцем реєстрації. І Якщо людина протягом 6 місяців також цю пенсію не отримує, то пенсія блокується і вона вже може поновитися тільки після особистого звернення людини і з'ясування обставин, де людина, що з нею трапилось, і чому вона не отримувала ці кошти. Тобто, тут дуже уважно, якщо ви накопичуєте кошти, ну раз на квартал, будь ласка, робіть якусь день, ну, якусь операцію, там проплатити комунальну послугу або там десь розрахуйтесь карткою, щоб було, був рух по банківській карті. Ну і в інших випадках, які передбачені законами, та коли к нам також приходять якісь там документи, підстави, що людина, ну я вже сказала, там виїхала за, на ПМЖ, але нам не повідомила, тобто не прийшла. А по спискам значиться, що людина виїхала на ПМЖ. В такому випадку ми припиняємо виплату пенсії, з'ясовуємо обставини. Угу. Чи можуть бути такі випадки ну, через технічні помилки або, можливо, людський фактор, коли виплати пенсії були припинені помилково? Ну такі випадки можуть бути коли стовідсоткове співпадіння до нас приходять списки померлих, які ми аналізуємо і? Або працюємо з тими списками, щоб остановити виплату пенсії, бувають випадки, але дуже рідко, коли 100% у нас співпадіння, ім'я, прізвище, mm -hmm. дати народження і таке є, і міста Одеса. Тому, ну, якщо людина до нас звертається, і ми її ідентифікуємо, ми. Вибачаємось та поновляємо виплату пенсії. Ну це дуже рідко таке було. Угу. Як змінюється порядок виплати пенсії після припинення виплат, а потім поновлення? Які зміни є? Ну людина перш за все поновлення пенсії це тільки особисте звернення. Самої особи, тобто ніякий довіритель, дружина, батько, син ніхто не може поновити пенсію пенсіонеру, це приходить до нас людина е, особисто з необхідними документами, е, пише заяву на поновлення пенсії. Якщо є зручно отримувати через банк заява з банку, ми поновляємо та подовжуємо далі виплачувати пенсію. Якщо людина є в час. Е, Зміни у законодавстві, що людина, яка виїхала за кордон от на даний час, і знаходиться ну, це після 24 лютого 2022 року під час воєнного стану, якщо людина на даний час виїхала і тимчасово знаходиться за кордоном, угу. цій категорії осіб можливо пень, заяву на поновлення пенсії відправити нам поштою. Але людина долучає за документ з консульської служби або дипломатичної установи, що вона її там ідентифікували. Документ, що вона там знаходиться під захистом або як статус біженця, де зазначається її мешкання. Тобто, при умовах долучення в оцих документів, людина може нам відправити на пошту на адресу головного управління ці документи, і ми також будемо розгляда... розглядати питання поновлення виплати пенсії. Угу. Чи є у нас ще якісь питання, які ми ще не обговорили або. Так, мимоволі ну, прийшли повз. Ну, Актуальне питання я озвучила, хочу ще е, сказати, що у нас є нагадати: є е, сторінка, е, соціальна сторінка Facebook і на платформі Telegram, mm -hmm. де у нас там постійно оновлюється вся інформація стосовно роботи сервісних центрів, стосовно змін у пенсійному законодавстві і не тільки. То вся актуальна інформація, яка є. В органах пенсійного фонду там е, виставляються, оновлюються. Тому, якщо у вас є якісь такі питання, будь ласка, користуйтесь нашими платформами. Там також зазначаються телефони гарячих ліній, прямих ліній, е, графік прийому, керівництва. І якщо у вас є питання, будь ласка, приходьте, будемо раді всіх бачити і допомогти у вирішенні ну, всіх питань нагайних, які є. Дякую вам. Все дуже чітко, все дуже доступно, зрозуміло. І сподіваюся, що питання, які ми сьогодні з вами розглянули, стануть у відповіді на ці питання, стануть у пригоді усім пенсіонерам або тим, хто тільки. Планує стати ним. Дякую вам. Дякую, дякую. друзі. Питання до пенсійного фонду обговорювали із нашою гостею. У нас в студії була Наталія Вічканова, заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України в Одеській області. Ну а це був проект Код доступу. Програма, в якій завжди говоримо про актуальне з вами. Був Олександр Філеєв. Залишайтесь на першому міському. Побачимось.